Всім привіт! Сьогодні я розпакую чайник Лібетрон від сайту Розетку. Так що давайте подивимося, що знаходиться там всередині. Всередині знаходиться сам чайник, така бумажка, щоб він не побився. Достаємо чайничок. Підставочка тут є. Інструкція і талончик. На хвилинку. Сам чайник червоного кольору. Двостороння шкала на ньому. Існує. Вимикач. Кнопка для відкриття кришки. Саме актуальна кнопка для відкриття кришки, нажимаєш на нього так, раз, і вона відкривається. Закрилась. Якщо нажмеш отак, теж довго тримати, то, звісно, вона не відкриється. Всередині, як його показати? Вже не поняла. Всередині також є ось таке дно там желізне. Є фільтр ось такий. Від накипу захищає. Давайте поставимо його на підставочку. В ноті було вказано, що на підставочці він крутиться. Я вам зараз покажу, да, він не прилягає, може крутитись на 360 градусів. Ось так. Також є захист від включення без води. У нас на 0 зараз стоїть. Зараз давайте вставимо його в розетку і подивимося. Захист відключення без води тут є. Давайте ж перевіримо, чи включиться, чи не включиться він. Підсвітка горить. Ух ти. Шопа. А, ось. Все-таки не включається. Тепер ми залили туди воду, давайте ж перевіримо, чи він включиться з водою. Що ж, включаємо? Поїхали. Можна повернути на іншу сторону. Подивіться, як тут красиво так булькає вода. Там мало води, да, мабуть. Ось так все працює. Наливають через носик. До нових зустрічей. Чайник мені сподобався.